Ранок 23 серпня російський снаряд потрапляє у школу в місті Ромни на Сумщині. Серед загиблих – директор школи, заступник директора, секретар і бібліотекар. Відкрийте ці двері. Школа знищена, укриття у закладі вціліло й витримало. Бережіть себе та близьких, зважайте на повітряні тривоги, спускайтеся до сховища. Понад 360 вщент зруйнованих і 3750 пошкоджених. Дві третини всіх закладів освіти пошкоджені в Донецькій, приблизно кожен третій у Харківській та Луганській, чверть у Миколаївській та Херсонській областях. З такими невтішними показниками система освіти України зустрічає новий навчальний рік. В цілому стилі закінчуємо. В'ячеслав родом із Константинівки, що на Донеччині. Рашисти розбомбили його дім. Відтак чоловік переїхав із сім'єю до Бучі на Київщині. Відбудовує ліцей у понівеченому селі Ситняки. Зізнається, робить усе, мов, для рідного сина, якому в цьому році йти у випускний клас. Як закінчиться війна, відбудуємо все, повернусь додому. Тут під час активної фази бойових дій було поряд впали три авіабомби, і, звичайно, заклад був дуже сильно пошкоджений. Майже не було взагалі даху, не було шиферу на даху. Потім всередині попадали всі перекриття, полущили стіни, були тріщини на стінах. Був заклад один з найгірших в нашій громаді, тобто по пошкодженнях. 1 вересня в цьому ліцеї пролунає перший за півтора року дзвоник. Відновлювальні роботи тривали 5 місяців. Ігор Віталійович, лінолеуму вистачить туди сюди? Снаряд впав, згоріла майстерня. Наявність укриття для кожного освітнього закладу в Україні тепер – це головна умова проведення офлайн-занять. Це сховище здатне вмістити 90 учнів. Кошти на ремонт збирали всім світом. Частина з місцевого бюджету, частина від українських та міжнародних благодійників. Багато допомагали волонтери, громадські організації, навіть релігійні організації. Левова частка зовнішніх робіт була виконана самостійно і обслуговуючим персоналом, і педагогічними працівниками. А цей Ірпінь, ліцей номер 3, також відкриє двері 1 вересня. Фонд ЮНІСЕФ дав на капітальний ремонт понівеченої снарядами будівлі 8 мільйонів євро. Починаючи з березня місяця 23-го року, вони приступили до активної фази капітального ремонту. Мережі, ремонтні роботи, фасадні роботи. Все це робиться одночасно. Весь час після вторгнення окупантів заняття для ліцеїстів вчителі проводили дистанційно. Тепер працюватимуть у змішаному форматі. Тиждень клас ходить до ліцею, тиждень навчається онлайн. Все тому, що для всіх учнів не вистачає місця в укритті. Кожен клас обладнаний рукомийником, бойлером. Тобто в кожному класі є гаряча вода. Під час відновлення ліцею тут намагалися створити сучасний простір для навчання, каже директор. Єдине, що тут залишилось, постелити покриття. І все, зал готовий. Тобто тут баскетбол, футбол, в залах в мене ще тут є флорбол, ще ще в нас тут гандбол. У мене в школі розвивалося до війни 22 види спорту. А ось оновлений актовий зал. По проєкту мав бути амфітеатр. Я повністю категорично від цього відмовився, тому що коли амфітеатр, площа зайнята і вона не функціонує. А мені хочеться, щоб це було максимально функціональне приміщення, де можна проводити тренування станців, шейпінгу, будь-чого, йоги. На базі Ірпінського ліцею працюватимуть також спортивні школи. За моєю спиною ви бачите міні-футбольне поле і бігову доріжку, в яку було пряме попадання артилерійського снаряду. Це один з 30 артилерійських снарядів, який попав як у будівлю, так і в спортивну інфраструктуру. Звісно, ми бачили великі руйнування, але ми все полагодили, відремонтували. Чиновники обіцяють, на Київщині будуть відновлені всі без винятку понівечені освітні заклади. Таких в області залишилося близько 30. Рішень про закриття закладів,
про ліквідацію закладів не приймалося. Ми зберегли повністю мережу всіх закладів освіти. Найближчим часом розпочнуться будівельні роботи в тих закладах, які ще не розпочалась активна будівельна така діяльність. А отже, вже зовсім скоро всі діти на Київщині зможуть сісти за парти своїх відбудованих і навіть оновлених навчальних закладів. Роман Барашев, Василь Миновщиков, Володимир Дєдов. Подробиці телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.